України. Сьогодні, шановні українці, поговоримо, як Зеленський та його режим перетворили Україну на новий Аушвіц суворого режиму. В кінці статті я вам розкажу про свої коменти стосовно цього. Кожен військовозобов'язаний отримає персональний електронний код. Як його вручатимуть? Пішло читати новину. Мобілізація в Україні триває вже другий рік, і логічно, що вона модернізовується та оновлюється. Впроваджують зміни як сам процес мобілізації, тобто вручення повісток, так і подальші етапи проходження медогляду. Тощо, наприклад, на даному етапі військкомати готуються переходити на єдину електронну базу, тобто єдиний електронний концтабір смерті та аду. Хочу нагадати свій практичний коментар, що військкомати ліквідовані. Далі підемо. Тобто будуть переносити всі дані про військовозобов'язаних з паперів у комп'ютерні програми. Для цього спочатку кожен чоловік у віці від 18 до 60 років, який вважається військовозобов'язаним, повинен отримати електронний код. Тому, якщо ви мене слухаєте уважно, будь ласка, не ходіть туди і не отримуєте жодних кодів. Відмовляйтесь від кодів. Відмовляйтесь від електронного обліку. Кажіть, що ви не даєте такого дозволу. Не показуйте жодних документів цим бандитам. Підемо далі. Код матимуть абсолютно всі. Електронні коди мають видати не лише військовозобов'язаним, а й резервістам і призовникам. Наразі електронна база перебуває на стадії розробки. Коди, які отримують українці, складатимуться з 19 цифр та шифруватимуть в собі всі особисті дані про власника. Процес формування бази даних планують завершити до кінця цього року, після чого вона стане доступна всім уповноваженим силовим структурам. Тому важливо знати, шановні українці, що Зеленський, як в концтаборі Аушвіц, кожному хоче наклеїти на військовий квиток, а потім, мабуть, на руку електронний код, що ви робив. Висновки робіть, будь ласка, самі. Що з цим робити? Пишіть пропозиції в коментарях. Процес формування бази даних планують завершити до кінця цього року, після чого вона стане доступна всім уповноваженим силовим структурам. Підемо далі. Даний код мав би містити не лише персональні дані, а й показувати, де зараз громадянин перебуває. Хочу нагадати спецслужбам, що збирання інформації про особу, карана діяння відповідно до статті 182 Кримінального кодексу України. Тобто військкоматам суттєво спростять роботу, адже тепер нікого не доведеться шукати. Даний код буде вклеєний у кожному військовий квиток. Відмовляйтесь від військових квитків. Не носіть їх з собою. Саме так. Не ходіть у ТЦК та СП. Не ставайте на облік. Уникайте обліку. Як уникнути, я вам допоможу. Звертайтесь на електронну адресу academic.proton.me. Саме так, я допоможу кожному уникнути, хто бажає мобілізації в Україні, республіці. Саме так. Як видаватимуть коди? Процедури присвоєння електронних кодів нагадуватиме вручення повісток. І ті, хто працює офіційно, можуть отримати спеціальний виклик до військкомату. Маніпуляція, шановні українці. Військкоматів не існує. Є тільки ТЦК та СП, але і вони не утворені. Який прийде на місце роботи? У виклику так і вказуватися, що особа повинна з'явитися у військкомат до оновлення даних та присвоєння електронного коду. Як тільки ви підете у військкомат, шановні українці, і це зробите, ви будете позбавлені будь-яких прав, я вам наголошую. Потім вам на руці буде електронний цей код. Потім я вам діло кажу.
Тому не ходіть туди в жодному разі, в жодному випадку. От, давайте зробимо так, щоб у них не вдалася ця мобілізація. Зузьки, а не смерть наша їм. Це по-перше. Друге, я захищу кожного роботодавця, кожного українця, хто бажає, не знають, як відмазатися від ТЦК, якщо вони до вас приходять на роботу. Я вам розкажу, як. Захищу 100%. Стосовно тих військовозобов'язаних, які є безробітними, ніде не рахуються, то їх закликає добровільно з'явитися у ТЦК. Що я хочу сказати стосовно цього? ТЦК немає розпорядчого акту, немає документів про їх утворення, тому жодні їх вимоги є незаконними. Їх посвідчення роздруковано, щоб ви розуміли, шановні українці, на принтері з печаткою, з підписом начальника, їх посвідчення начальника. Також на землі, які вони знаходяться, вони незаконно займають приміщення. Приміщення належить територіальній громаді. Це є відповідь територіальної громади, що територіальна громада будь-якого міста не надавала в оренду ці приміщення. І що вони не знають, чому Міноборони захопило ці приміщення територіальної громади. І не платять взагалі жодних грошей в місцеві бюджети. Я вам так скажу. Так. Саме так, шановні українці, стосовно тих військовозобов'язаних, не ходіть туди в жодному разі, щоб не бути позбавленими жодних прав. Щоб вас не позбавили, вас вже позбавили частину прав. Не ходіть туди в жодному разі. ТЦК ТСП це бандформування, не утворено законом, тому не ходіть туди. Йдемо далі, шановні українці. Також, зокрема, і через це оновлення повістки вручатимуть абсолютно всім. І навіть тим, у кого є білий квиток та звільнений від служби в воєнний час. Я вам так скажу, шановні, у кого є білий квиток, в жодному разі не йдіть у військкомат. Так званий ліквідований нині ТЦК ТСП, тому що вам не потрібно цього робити. Якщо у вас є білий квиток, і ви зняти з військового обліку, вам не потрібно з'являтися туди взагалі. Взагалі. Також це стосується тих, хто був звільнений від служби в воєнний час. Вам не потрібно туди ходити. Таким особам доведеться з'явитися в військкомат, щоб оновити свої дані, можливо, пройти медичну комісію. Вам не потрібно проходити будь-яку медичну комісію на підставі неіснуючої Конституції, стаття 28, частина 3 Конституції України. Запам'ятайте, будь ласка, щоб не повторювати чужих помилок. Це раз. Друге. Якщо вас цікавить захист від мобілізації, звертайтесь до мене. Це стосується підприємців, звичайних людей. Я вас захищу від ТЦК та СП. Звертайся на електронну адресу, пиши academic.lavier@protonme. Також я можу витягти військовослужбовців з передової додому. Так, я цим займаюся публічно. Але потрібно розуміти слідуючу схему. Військовослужбовець повинен хотіти покинути позицію, якщо він хоче повернутися з нульової позиції додому. Він може це зробити. Як це зробити? Я кажу детально в персональних консультаціях. Звертайся також. Тобі це треба. Слава Україні!
Тому, шановні українці, як бачите, Зеленський нам створив електронний концтабір Аушвіц суворого режиму. Єврей, іудей, фашист. Саме так, я підкреслюю, він є іудей, фашист і нацист, який нам влаштував електронний концтабір суворого режиму Аушвіц. Я на цьому наголошую. Підпишись, будь ласка, на цей канал. Роби лайки, репости, коменти до цього відео. А що ви думаєте? Що з цим робити? Пишіть, будь ласка, свої пропозиції мені в коментарях. Стосовно цього, як ви бачите цю ситуацію? І що ви пропонуєте, що робити з цим? Звичайно, будуть такі коментарі, які поза межами права. Не стримуйте себе. Не стримуйте. Пишіть все, що ви вважаєте за потрібне. Саме так. Пишіть, що ви думаєте про це. Про цей жах, який творить окупаційна влада в Києві. Ті окупанти на Печерських пагорбах. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація коштує 500 тисяч гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК та СП 500 гривень. Розгорнута юридична консультація по темі ТЦК та СП 1000 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує від 500 до 1000 гривень. Також я надаю послуги з витягу по коду ЄРДПУ з будь-яких юридичних осіб, державних установ і недержавних установ. Звертайся, тобі це треба. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Підпишись на цей канал, роби донати. Разом доб'ємо до 20 тисяч. Разом до перемоги. Зрозумійте одне, якщо ви не будете робити донати таким, як я остання надія України на майбутнє. Тому що, якщо не донатити таким, як я, у вас не буде надії. Взагалі ніякої. З таким президентом, який в нас типу є під назвою Зеленський. Тому думайте, шановні. І в слідуючий раз не голосуйте обов'язково не за Зеленського, не за кого з еліти, яка вас дурить 30 років. Не рекомендую голосувати за Зеленського та нових людей від олігархів. Перестаньте голосувати за тих, хто вас обкрадає. Слава Україні! Підпишися на цей канал. Від інших блогерів підпишися. Тут кажуть правду. Разом ми обов'язково переможемо. На днях буде оновлення мого блогу стосовно багато чого. Діло праве blogpost.com. Цього блогу буде оновлення. Тому підписуйся і на блог, і на цей YouTube канал, і на TikTok канал. Разом переможемо, шановні українці. Також, будь ласка, пишіть в коментарях, які ви хотіли би бачити на моєму каналі теми до відео. Ви казали, що потрібно огляди стосовно скільки вкрали в Міноборони і взагалі скільки крадуть чиновники. Буде і такий контент також.